триває інформаційний марафон на п'ятому каналі у студії Ольга Снецерчук та Роман Чайка. І наш гість – головний військовий прокурор Анатолій Матіос. Будемо говорити на різні теми, дотичні до, власне, вашого фаху. І також розпочнемо із теми контрабанди у зв'язку з тим, що сьогодні пролунала заява і відлік 100 днів. Голова Державної фіскальної служби Роман Насіров самого ранку оголосив про те, що Україна впродовж 100 днів, зокрема, руками цієї служби буде боротися з митною контрабандою. Чи реально це, чи нереально? Одразу у вас запитаємо. Хочу сказати одне, що я утішений тим, що в нас в Україні військові злочини не віднесені до питань контрабанди. І в цивільній державі у кожній є порушення митних правил. Тому для широкого загалу скажу одне. Контрабандою рахується переміщення через адміністративний кордон України зброї, наркотиків, історичних та інших цінностей або радіоактивних матеріалів. Все інше – це є порушення митних правил. От порушеннями митних правил і займаються працівники державної, раніше Державної митної служби, а на даний момент департамент у складі Державної фіскальної служби, яка підпорядкована і корелюється Міністерством фінансів. Пане Анатолій, дуже все складно. Якщо беремо сьогоднішнє ж повідомлення від Служби безпеки України, впіймана про те, що велика частина зброї впіймана канал з зони АТО на Одещину, перекрито. Оце контрабанда чи ні? У нас кордон існує в зоні АТО чи ні? Це незаконний обіг зброї та боєприпасів. Всього-навсього передбачений ознаками статті 263 Кримінального кодексу України. А це Служби безпеки чи ваша царина? Взагалі виявлення зброї, переміщення її незаконне чи в межах держави – це виключно підслідність органів внутрішніх справ. Але оскільки Служба безпеки до її честі, і я вдячний колегам своїм, займається фактично виявленням всіх латентних і інших злочинів в зоні АТО, тому що є багато можливостей, і Служба безпеки координує антитерористичну операцію. От тому і виявили. Ну, незаконним обігом зброї повинні займатися органи внутрішніх справ. Це завжди було питанням міліції. Контрабанди зброї з українських територій, на українських територій немає такого поняття, навіть кодексом воно не визначено. Якщо б це переміщалося через кордон, наприклад, у Рахівському районі на Словаччину, чи у Львівській області десь, чи в Одеській через море там, на Турцію, це б була контрабанда зброї, вибухових припасів. От ми просто знаємо, що це зона розмежування, так? Там є пропускний режим тепер новий, поміняла Служба безпеки України. Але там весь час зупиняють повідомлення якісь вантажі з контрабандою. Їх супроводжують, як нам розповідають, військові то з одного, то з другого боку, різних формувань. От можете тоді пояснити нам, що там робиться в цій буферній зоні між окупаційною територією нашою? Не дай Бог нікому знати, що там робиться з людей і переживати це, тому що це є кардинальне і страшне порушення усталеного порядку цивільного життя. У нас немає кордону між, вибачте, незаконними формуваннями і територією ЛНР, ДНР так званих, і українськими територіями. Є лінія розмежування. Наш добросовісний і, скажімо так, відпочиваючий на даний момент законодавець не спромігся визначити той порядок, який би тягнув за собою якусь відповідальність конкретну, в кожному конкретному випадку, яке базується на уже практиці, яку ми бачимо у зоні АТО, щоб чітко дати юридичні дефініції, що є що і що за це буде. Контрабандою, я вже ж переховав, що може бути, це перетинання адміністративного кордону України. В жодному законодавчому акті, крім піднормативних актів і документів АТЦ, антитерористичного центру або антитерористичної операції, немає такого визначення, як контрабанда. Це є незаконне переміщення з документами чи без документів тих чи інших товарних груп або груп товарів, або якихось предметів і речовин. Все. Що стосується, що там відбувається? Відбуваються жахливі речі, тому що війна тягне за собою війну, а війна тягне за собою наслідки порушення цивільного порядку життя і речей. Коли хтось збагачується на війні, хтось на сльозах і на горі збагачується, хтось хоче поза межами будь-якого правового поля
пляшку пива за 100 гривень передати. Сьогодні я прочитав в інтернеті, що вартість пляшки пива, яка вже на тій стороні в ДНР і ЛНР, доходить до 100 гривень за одну пляшку. А ви знаєте тих хтось поіменно? Ви от військовий... Кого саме? Ну, ви кажете, хтось переміщає, хтось помагає. Ну, я вам скажу так, на даний момент в зоні АТО діють 12 офіційних пунктів перетинання. З них 5 залізничних, це КРВ, і останні – це автомобільні пункти пропуску, де діють спільні наряди Державної фіскальної служби, прикордонників, Служби безпеки і так далі. До честі і рішучості глави держави хочу сказати, що буквально 2 тижні назад було прийнято через рішення малого військового кабінету, прийнято рішення, надано доручення всім службам без виключення, і голова антитерористичного центру звернувся до генерального прокурора, і не дивлячись на всі скорочення, які відбуваються і реформування зараз у органах генеральної прокуратури, була проведена міжвідомча нарада всіх керівників на виконання доручення президенту. Генеральний прокурор прийняв рішення про збільшення штату військової прокуратури. І на даний момент, починаючи з цього понеділка... Пане Анатолій, вибачте, перерву, оскільки мусимо переміститися в Одесу. У нас тривалий час вже на телефонному зв'язку перебуває Георгій Цхакая, радник голови Одеської ОДА. Пане Георгію, чи ви ще з нами? Здравствуйте. Доброго дня, пане Георгію. Така ситуація. Ми тут обговорюємо контрабанду, і вже сьогодні була інформація про те, що вас на Одещині затримали чергову партію контрабандних цигарок на 600 тисяч гривень. І сьогодні ж пролунала заява голови Державної фіскальної служби Романа Насірова про те, що впродовж 100 днів будуть намагатися подолати контрабанду. Наскільки у вас, у вашому напрямі, це реальне завдання за 100 днів подолати, адже місто Одеса, порт, усі контрабандні спокуси? Я хочу сказати, що реально без участі госорганів і корупції не существує контрабанда в такому масштабі. І завжди треба думати, ми всі знаємо, що реальність ця проблема существує і в Одесі, і в портах, які є. И, к сожалению, очень часто и таможня, и другие, как административные, так и правоохранительные органы включены в эту контрабанду. И очень часто они являются или закрывают глаза, когда знают об этом, или реально являются организаторами этой контрабанды. Кроме этого, надо сказать, что сам порты, да, порты знают, какой груз приехал, у них есть вся отчетность, или белым, или так называемым серым, или так далее. Эта информация не передается и не существует обмен этих информаций между структурами, и никакой ответственности порты не имеют за правонарушения, которые проходят в их, как бы, на их территории. Надо еще добавить то, что реально система самого борьбы с контрабандой в Украине не очень хорошая в плане законодательства. В случаях контрабанды человек не несет уголовного ответствия, и если даже несет уголовное ответствие, то в большинстве случаев или во всех случаях это не заканчивается, как бы, его задержанием. Надо еще сказать, что сам система оформления грузов на таможне очень сложная, которая дает стимул экономическим агентам заниматься контрабандой. И эта система бюрократии, в том числе, и есть одна большая проблема, которая существует. Но еще могу сказать, что сам система таможенного оформления, кроме так, как бюрократии, сами ставки, налоговые ставки для растамаживания очень высоки и очень дифференцированы. 49 ставок существует в Украине, которые реально не дают, то тоже дают стимул экономическому агенту, чтобы искать другие пути для того, чтобы привезти это или иной груз. Вот все это вместе взятое, конечно, делает систему такую, что эффективность по борьбе с контрабандой очень маленькая. Кроме этого, те контроль, которые проводит на пунктах пропуска, на портах и так далее, являются реально не для того, чтобы контролировать контрабанду очень часто, но являются
системой, которая, чтобы люди зарабатывали, брали взяток. Вот, например, на 2014 год в Одессе прошел 40 тысяч досмотров. И только 25 правонарушений было выявлено. Это означает, что в реальности, конечно, правонарушения было больше, но эти все закончились с договоренностью или каким-то вот коррупционной деятельностью стороны таможни. Но кроме этого, хорошо, что существует группа, в том числе мы разговаривали с главой ДССА, существует группа, которая работает сейчас на изменение этой законодательства. И кроме этого, надо до конца систему поменять, чтобы таможенник не являлся принимающим решения на конкретные деятельства, которые дают ему право сегодня заниматься коррупционными действиями. Мы работаем совместно с службами, губернатор заинтересован сильно, чтобы эта система очень скоро приняла европейский стандарт, который является стандартом по всему миру и так далее, чтобы все могли здесь очень просто и все было транспарантно, и все знали правила игры. Если что можно, очень быстро оформить груз. Дякуємо, пане Георгію, за таку докладну розповідь, з якої ми зрозуміли, що за 100 днів навряд чи впораємося, але будемо сподіватися, що це вдасться. Поки ви слухали пана Цхака, ви зараз махали головою, з чимось ви були не погоджувалися. Так, дуже емоційна реакція була у вас. Ну, в мене не буває емоцій, оскільки на війні емоції – це поганий порадник. Що стосується того, що розповів нам поважний радник голови державної адміністрації, по-моєму, у нас так по закону, а не так. У нас губернаторів тільки в Росії, чи як? Так от, з огляду на це, підміна поняття нівелювання тих базових положень, які є в законі, оце і називається біда України. Ми з чим боремося зараз? З наслідками. Групи, фіскали, прикордонники біжуть, щось ловлять. Ну, вибачте мене, невже Кабінет міністрів не розуміє, що той, хто адмініструє митні надходження, що складає другу частину всіх надходжень у державі після інших зборів і податків, не може працювати без спокуси на 3-4 тисячі гривень. На західному кордоні 1,5 тисячі гривень. Ну, яка людина утримається від спокуси? Це раз. Сказати, що митник Друге. Ніхто не відмінив у державі усі положення Державного митного кодексу, який передбачає єдиного класифікатора товарів і послуг, які експортуються і імпортуються, де чітко все зазначено. Людина без мотивації, я згоден, що треба реформувати. Я категорично за революційний підхід до чинного законодавства шляхом повного нівелювання митних кодексів і документів, і нормативних документів, але дерегуляцію прямими нормами на перехідний період. Будь-то укази президента. Якщо буде написано, що усі перевізники, імпортери в основному, повинні з базової якоїсь групи товарів платити фіксований податок, а не відповідно до шерсті, до відсотка і все, всі будуть платити. У нас не платять одиниці, а платять сотні. Через хвилинку, бо у нас зараз за планом інформаційна хвилинка. Ми повертаємось до студії. З нами головний військовий прокурор Анатолій Матіус. І ми якраз, пане Анатолію, говорили до включення Одеси ще про зону АТО. Ну, питання контрабанди постало після події у Мукачево, зрозуміло. Ну, військова прокуратура, слава Богу, чи, на жаль, до того не мала ніякого відношення ні до розслідування, ні до самих подій. Але, що стосується зони АТО? Дивлюся соціальні мережі, спільноти всякі, ну, просто народ в негативі, що всі, і в тому числі ті, хто там воюють, і тримають на своїх зубах і на своїй волі порядок і в зоні АТО, тобто це працівники фіскальної служби, які сплять в полі, а не в палатках, бо мобільні групи, вони виконують, суспільство їх довбає. Так я хочу сказати, що от покажу для всіх, це є от рішення постанови міжвідомчої наради правоохоронних органів України, за підписами всіх, без виключення, керівників, де чітко розписано, що повинно бути. На даний момент, я вам тільки хочу сказати, що після доручення президента і введення оцієї постанови і збільшення штату військових прокурорів, зараз на всіх контрольних пропускних пунктах, і залізничних, і автомобільних, створено слідчі дільниці військових прокуратур.
Про що це говорить? Той роздрай і та вертикальна, а не горизонтальна підпорядкованість різним відомствам і організаціям, і правоохоронним органам, коли не було, вибачте, одного, хто міг би заставити, зараз, вибачте, називається освячена наявністю прокурора, який, перше, не допустить, друге, моментально внесе в ЄРДР склад злочину, і третє, проведе невідкладні слідчі дії тут же невідкладно. Так от, лише за один тиждень цієї роботи, я, звичайно, вдячний волонтерам за популяризацію, але вони не мали до того такого відношення, про яке вони пишуть, не буду назвати прізвище. Так от, за минулий тиждень затримано мобільними групами в складі за участю військових прокурорів, які виконують законну функцію фіксування, бо без фіксування це крадіжка і грабіж. Так от, затримано 94 транспортні засоби з товарами, які рухалися в ту чи іншу сторону. Продукти харчування і підакцизна група, тютюн і алкогольні вироби, а також 306 тисяч. Крім того, зафіксовано і затримано особу, яка організовувала передачу військовим хабаря за пропуск тих чи інших речей. Так звані... А хто замовник у таких перетинів кордону? Ми чули дуже багато різних чуток. Ви вже встановили замовників тих перетину тих незаконних товарів? Та ну товари не можуть бути незаконні. Це є або харчі, або тютюн, або алкоголь. Це то, що споживає народ. Він споживає не Ні, в мене незаконний перетин от лінії розмежування. Ви знайшли от хоча б одного кінцевого, то кажуть, замовника? Кінцевий замовник то точно знаходиться в ЛНР, ДНР, тому що до нас нічого не везуть. Везуть від нас туди. А хто везе? Везуть всі, хто сподівається, що він може проїхати. Формуються групи, стоять бази чи місця відстою цього автомобільного транспорту, домовляються з усіма. В першу чергу з тими, хто стоїть не на контрольно-пропускних пунктах, там, де є от прокуратура, фіскали, прикордонники і СБУ, а там, де є лінія розмежування, так званий зелена лінія розмежування, яку контролюють, в тому числі з проходами у мінних полях, військові. Я не хочу закидати тінь зараз на всіх військових, але у нас є досить серйозні провадження. Я думаю, що ми їх обов'язково завершимо. Не хочу нагнітати ситуацію, але спокуса, основним замовником цього всього, що відбувається, являється людська жадоба і спокуса. Коли, вибачте, приїжджаємо в окремо взяти опорний пункт, і у солдата... Майже усіх солдат на цьому пункті до 10 тисяч гривень в кишені. Про що далі говорити? Давайте зараз поговоримо із Закарпаттям. У нас на телефонному зв'язку є речник Закарпатської ОДА Ярослав Галас. Пане Ярославе, ми тут говоримо про боротьбу з контрабандою. На керівника Закарпатської ОДА, власне, покладають великі сподівання щодо боротьби з контрабандою, чи вже щось зрушило з місця? Бо ми бачили, що кущі, там вже газони постригли біля ОДА, а далі? Ну, це був тільки суботник такий, що привернути увагу, що дуже брудне місто. Але по контрабанді, так зразу в перші дні після призначення Москаля було кілька крупних затримань величезних партій сигарет, які призначалися для переправлення України Євросоюзу, там же величезна різниця в ціні, навіть більше, ніж в ціні між так званими ЛНР, ДНР і контрольованою Україною територією. До речі, москалі там досить ефективно боролися з цими незаконними спробами неофіційної комерції з бойовиками. Буквально позавчора ми ж оглядали, Геннадій Москаль оглядав один зі складів, там десь на мільйон євро вилучених сигарет, і вже з'ясовані основні джерела, куди вони, як вони сюди потрапляють. Це основний поставник сигарет, це Львівська тютюнова фабрика. І сьогодні Москаль дав доручення підготувати спеціальне звернення, спеціального листа на голову фіскальної служби, щоб провести тотальну перевірку цієї фабрики. Тобто, щоб перекрити якомога, максимально перекрити поставку крупних оптових партій. Пане Ярославе, трошки зробіть тихіше в себе звук на телевізорі, щоб не було цього заведення. А в мене конкретне питання до вас. А оскільки у вас була і сьогодні нарада по цьому питанню, і якісь відбуваються дії, чи новопризначений голова Закарпатської ОДА, генерал Москаль, має відповідь від силовиків області про роль в тих потоках, скажімо так, людей, які на слуху? Балоги, Ланьо, Медведчук і інші. Вони до цього причетні, чи це злослови пишуть таке в газетах? Є відповідь. Я просто немає повноваження звучити.
озвучувати, але ці питання були поставлені з самого початку, з першого дня, і є оперативні матеріали надані, були покладені дуже швидко на стіл губернатора. Не маю повноважень відповідати стосовно конкретних. Як скоро це буде в суді? Як скоро буде що? Я прошу вибачення. Ну, ці, якщо ви кажете, слідство розслідувало, матеріали ви не озвучуєте, воно підуть до суду? Я, вибачте, перебив. Навіть по цих затриманнях, теж по суду йдуть матеріали по конкретних затриманнях партії СРСом, тучного твердо, який призначається для контрабанди. Дякуємо, пане Ярославе. З нами був Ярослав Галас, речник Закарпатської ОДА. Ми даємо пане вам Анатолій, слово, бо у вас знову емоції все ж таки. Ну, зрозумійте, ви запитуєте людину, яка всього-навсього речником. Він не відповідає за роботу правоохоронних органів. Раз. Друге. Ну, у нас правоохоронних органів не вистачить тушити те, що повинно в системі працювати, як система перевірок, стримування і противаг. Так ще раз наголошую. Кабінет міністрів, який має право доручати своїм підпорядкованим структурним підрозділам органам виконавчої влади, в даному випадку Державній фіскальній службі, повинен розблокувати проведення перевірок на підакцизних групах підприємств. Будь-то спирт чи будь-то тютюн. Но якщо львівська тютюнова фабрика, яка знаходиться не в Луганську, закупила за звітний період, наприклад, останнього кварталу, сотні тисяч тонн тютюну, то, вибачте, Львівська область, не хочу вживати народне слово, то вона не викорить, навіть якщо 7 сигарок одночасно в рот засунути. Значить, якщо воно виробляється, то ми що не бачимо? Є споживач. Якщо є споживач, значить він прикидається. Це не питання правоохоронних органів, по великому рахунку. Мають бути усунені причини і інформування в першу чергу з боку Служби безпеки, щоб органи влади і управління приймали управлінські рішення, які економічно дадуть і знищать причини і підстави. Ми не зможемо перекрити всіх, тому що Закарпаття, Львівська область, Луцька область, Волинська область, і Франківська, які частково, і моя Чернівецька у Путильському районі, звідки я родом, уже в'ючні верблюди ходять у вигляді гуцулів, які бігають до Румунії. Пане Анатолію, це вже поезія. А у нас є Твіттер. Це не поезія, це правда. У нас є Твіттер, а в Твіттері є глядачі, які за тегом Твіт5 мають до вас запитання, мушу вам задати. Одне із запитань, а що з документами, доказами про контрабанду, яку передали хлопці із батальйону «Торнадо». Згідно офіційних даних правоохоронних органів на запит слідства, скільки адміністративних або інших правопорушень, в тому числі тих, які підлягають внесенню до ЄРДР, надійшло з всіх підрозділів міліції особливого призначення патрульно-постової служби, які дислокуються в Луганській, Донецькій областях, так от, за період їхнього там перебування жодного офіційного звернення не було. Крім засобів телевізії, де виступав лейтенант Цукор. Я більше того хочу сказати. Тобто вони не передавали вам ніяких матеріалів? Да, вони взагалі нікуди їх не передавали, крім озвучування на телевізію. Більше того, хочу вам сказати, виявили і питання про перевірки того потягу у кінці травня і на початку червня, на які озвучували так звані міліціонери «Торнадо», здійснили військова служба правопорядку до того, як фіскали, і це все є в документах, і абсолютно законне було перетинання. Абсолютно. Це форма була захисту. Тим більше, що, як вони кажуть, переслідування батальйону «Торнадо» відбувалося не за контрабанду, а за вчинення злочинів, які були зафіксовані і розслідувалися ще з березня місяця. Де березень, де травень. Більше того хочу сказати, я не розумію, що робить рота «Торнадо» зараз у місті Боярка Київської області, якщо вони розформовані. Ну де міністр внутрішніх справ, чому не може добитися виконання свого власного наказу про розформування? На даний момент під Києвом озброєні люди не розформовані, які далі починають розказувати про свою шалену боротьбу з контрабандою. Та вони не можуть відрізнити гузика від сирника, не то що контрабанду від порушення митних правил. Дякуємо, пане Анатолію. Насправді залишилось дуже багато запитань, але мусимо завершувати. З нами був головний військовий прокурор Анатолій Матіос, а ми побачимося вже після новини.